8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Найманці 16 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових на кількох ділянках з важкого озброєння. Зі 120-х мінометів обстріляли Водяне на Приазов'ї та Південне поблизу Горлівки. Там є значні руйнування в житлових кварталах. За даними розвідки, в боях минулої доби знищено 5 бойовиків, ще 5 поранено. На Київщині СБУ затримали учасників організованого угруповання, які нападали на підприємців. Виконуючи замовлення, вони залякували бізнес-конкурентів у столиці та в області. Протягом цього року з гранатометів обстріляли об'єкти комерційної нерухомості, підпалили кілька елітних автівок бізнесменів. Лідер нападників, громадянин Росії, організував іще й торгівлю зброєю. Під час слідчих дій правоохоронці виявили в нього гроші, отримані від продажу зброї та набоїв, і майже 10 кілограмів наркотиків. Тротил, пластид і засоби детонації. Усім цим на Житомирщині торгували двоє військових. Причому вибухівку контрактники десантно-штурмових військ привозили із зони проведення операції об'єднаних сил. Товар продавали місцевим жителям та криміналітету. Солдата і старшого солдата заскочили на гарячому. Вони продавали пластид і тротилові шашки. За свій крам правили понад 30 тисяч гривень. Обох затримали. Троє людей постраждали внаслідок вибуху гранати у Запоріжжі. Хто і за що намагався підірвати молодих чоловіків, дізнавалися наші кореспонденти. П'ють, там ходять, оправляються, драки тут устраюють. Тут поножовщина. І молотками друг друга стучати, і все, що хочете. І гранати-то треба було ожидати. Так реагують місцеві жителі на інцидент у військовому містечку. Район віддалений і неспокійний. Маргарита мешкає в будинку, поруч з яким прогримів вибух. Каже, сама мало не стала жертвою. З дворічним Матвієм поверталася додому. Ми пройшли отак от по тропіночці. Я говорю, давай побыстрее, щоб, говорю, мало ли собаки. Ми піднялись, буквально пройшло там, ну я не знаю, ну минут 5, ну максимум 10, максимум. Ми от розділись, поки підняли, ж якби з маленьким ребенком. Ну от, і тут такий взрив сильний. Постраждали троє молодих людей. Хлопці кажуть, саме збирались їхати в гості, та сісти в машину не встигли. Це таке відчуття, як будто камінь просто, кусок булыжника під ноги кинулось, цокнулось. Я повернувся, посмотрел. І спустя через 3 секунди, ну, 3-4 секунди, скільки там взрив произошло. Усім трьом друзям осколками посікло ноги. Тепер вони разом в одній палаті. Кажуть, зловмисника бачили, але хто він, не знають. Я периферія зрення посмотрел, смотрю, какой-то молодой человек сидит на торцедому, на корточках. І в телефоні клацає. Думаю, ну, може, какой-то там ждет кого-то, я не знаю. За кілька тижнів Микола повинен захищати дипломну роботу. Як тепер бути, не знає. Лікарі кажуть, життю молодих людей нічого не загрожує. Проте реабілітація потрібна тривала. Операції достатньо тяжкі перенесли вони. Ну, просто доктори справились на достатньо високому рівні і життя їх поки нічого не вражає. Хто міг жбурнути гранату, постраждалі навіть не здогадуються. Кажуть, ні з ким не конфліктували і ворогів у них не було. Поліція наразі також не має версії скоєння злочину. Постраждалі особи не є членами будь-яких політичних партій, криміналітету, великого бізнесу тощо. Це один з них простий студент, інші два – працівники установ. Зловмисника шукають, у місті оголосили план перехоплення «Сирена». Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Рівненщині зростає кількість хворих на кір. Загалом, з початку року в області вже занедужало майже 1500 людей, переважно діти. Чому хвороба поширюється так швидко, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Спочатку думала, що це грип. Ну, думаю, там мало ли вдома можна пересидіти. Потім бачу, що горло болить сильніше і сильніше. Вже потім температура. Перші симптоми кору, пояснюють медики, легко сплутати з ГРВІ. Ті, кого вже обсипало, лежать в інфекційному відділенні. Лише у Рівному таких щомісяця десятки. На даний момент у нас перебуває на стаціонарному лікуванні 13 пацієнтів. Лише у жовтні занедужили майже 300 жителів Рівненської області. Це вдвічі більше, ніж у вересні. У нас вже практична епідемія. Якщо за 10 місяців взяти, то у нас 1470 випадків. Діти і дорослі хворіють дедалі частіше, бо відмовляються від щеплень, переконують медики. А це руйнує колективний імунітет.
Уже тиждень півторарічна Мілана марить. У неї висока температура, кашель, на тілі характерний висип. Кір діагностували медики. Дитину мати щепила за пару днів до хвороби. Але вона вже на той момент була заражена. Бо в нас менший син заболів, і ми тоді вже зробили вакцинацію. У Квасилівській школі-ліцеї за 2 місяці на кір захворіло більше 70 школярів. Але керівництво навчального закладу запевняє, ситуацію контролюють, тому карантин оголошувати наразі не будуть. Щоденно здійснюється контроль за захворюваністю учнів, масові заходи обмежені, проводяться прибирання щоденне школи, класних кімнат, застосування дезінфікуючих засобів. Спалах небезпечної хвороби серед дітей можна зупинити вакцинацією, кажуть епідеміологи. Ліків нині вистачає, але люди не поспішають захищатися. Натомість частіше підробляють довідки, особливо дітям. Показують, що дитина щеплена, а потім вилазить. Був і не тільки кір, був і поліоміеліт, були і інші випадки. А потім хай правоохоронні органи вибираються, де та мама взяла довідку. Довести ефективність записів про щеплення нереально, стверджують епідеміологи. Батьки зізнаються підробці, лише коли життя дитини під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. До 66 зросла кількість загиблих внаслідок нищівних пожеж у Каліфорнії. Рятувальники виявили тіла іще 7 людей. 631 людину вважають зниклою безвісти. Стихія вирує вже понад тиждень. Щонайменше 52 тисячі жителів перебувають в тимчасових прихистках. Декому з них доводиться долати нове лихо. В одному з евакуаційних центрів зафіксували спалах норовірусу. Це інфекційне захворювання, яке супроводжують розлади травлення. Ізолювали на даний момент уже 21 людину. На Індію насувається циклон Гаджа. Першим під удар потрапить південний штат Тамілнад. Там оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Припинили навчання у школах та коледжах. З вечора почалися потужні зливи. Синоптики попереджають про загрозу підтоплень. Влада мобілізувала усі центри реагування на стихійні лиха. 30 тисяч рятувальників та медиків. Військово-морські сили готові доправляти гуманітарну допомогу до берегових районів. Північна Корея випробувала високотехнологічну зброю. Про це з посиланням на державні ЗМІ КНДР повідомило південно-корейське видання Йонхап. Подивитися на випробування на військовий полігон приїхав лідер КНДР Кім Чен Ын. Про яку саме зброю йдеться, на центральному телебаченні КНДР не уточнили. Лише зазначили, що вона передбачена для повноцінного захисту території. Випробування відбулися на тлі охолодження стосунків зі США. Нагадаю, 8 листопада мала відбутися зустріч північно-корейських дипломатів з держсекретарем США Майком Помпео. Проте її відклали. Пасажирам європейського залізничного транспорту збільшили компенсацію за спізнення потяга. Відповідне рішення ухвалили депутати Європарламенту. За затримку поїзда на 1,5 години пасажирам повертатимуть 75% вартості квитка. А якщо потяг запізниться на понад 2 години, компенсація становитиме 100%, тобто повну вартість квитка. Також обмежено кількість випадків, коли залізничні компанії зможуть виправдовувати затримки руху надзвичайними обставинами. Готель у скелі збудували в Шанхаї. Для цього майже 38 тисяч квадратних метрів вирізали у місцевому кар'єрі. Там на 17 поверхах облаштували 336 кімнат. Більшість із них розташовані під землею. Засновники готелю кажуть, із самого початку архітектори запевняли, що проєкт втілити в життя неможливо, адже він суперечив базовим принципам будівництва. Але вихід усе ж таки знайшли. Клієнтів запевняють, готель безпечний і готовий до експлуатації. Для відвідувачів його відкриють 20 листопада. Президент Філіппін прогуляв півдня саміту у Сингапурі, бо вирішив подрімати. Родріго Дутерте пропустив щонайменше 4 групових засідання під час зустрічі Асоціації країн Південно-Східної Азії. Його прес-секретар заявив, напередодні президент півночі працював і відпочивав не більш як 3 години. Філіппінська опозиція каже, 73-річний Дутерте або дуже старий, або ледачий та безвідповідальний. А сам президент зазначив, якби не денний сон, із навантаженням він би не впорався. На цю годину все. Не перевантажуйтеся. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.